Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. П'ятий день у Козівському районі шукають 15-річного Віктора Груб'яка. Хлопець родом із села Золота Слобода зник у ніч із 21 на 22 листопада. Зараз його шукають надзвичайники, поліцейські, нацгвардійці і жителі району. Вони використовують дрони і пошукових собак. Шукають сьогодні хлопця близько 350 людей, каже заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. О 8-й годині біля Козівського відділку поліції зібралися рятувальники, поліцейські та нацгвардійці. Їх розділили на 4 групи. Одна з груп виїхала в поле за кілометр від села Вівся. В цій групі 89 поліцейських з обласного управління, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. В принципі, зараз нам трішки заважає туман, видимість впала. Зараз у нас задача прочесати оце поле, воно незручне, видимість дуже погана, тому що великий десь бур'ян, щільність людей дуже велика, будемо прочисувати це поле десь 2 рази. Задіяно на даний момент 4 кінолога, 4 собаки і 2 квадрокоптери. Збираємося і беремо другу частину поля, тому що людей не вистачає, поле велике. За командою зараз перевірте людей, через секунд 10 починаємо рух за командою. Також сьогодні в селі Вівся 2 рятувальників шукають тіло хлопця на дні ставка, який неподалік місцевого будинку культури. Біля нього Віктора бачили востаннє, каже голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло. Ми в селі Вівся. За моєю спиною став, який вчора почали спускати. Тут працюють 5 рятувальників. Ситуацію на камеру вони не коментують. Не на камеру, кажуть, спустили приблизно метр води. Став мав приблизно 1,5 метра глибини. Начальник Козівської районної пожежно-рятувальної частини Сергій Сорока каже, сьогодні до пошуків залучили 39 рятувальників. Вони працюють з поліцейськими поблизу села Вівся. Це є територія села Вівся, також кар'єр біля села Вівся. Територія, яка йде від Вівса в сторону Маловодів, в сторону Золотої Слободи, в сторону села Кального, і в сторону Козови. Голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло розповів, сьогодні до пошуку долучилися ще 50 жителів села Золота Слобода. Вже пішли на Трибулянський район, Козівський район, обходять села Росуховатець, Ішків, Денисів, Трибулянський район під Руду, Маловоди, Соснів поїхали. Туди на Новосілку поїхали. Серед тих, хто долучився до пошуків, 8 вчителів Золотослобідської школи. Вони шукають хлопця поблизу села Золота Слобода, каже директорка школи Уляна Гуцал. Він мав їхати в п'ятницю зранку на змагання. Машина приїхала, діти всі зібралися, його немає. Я зібрала лінійку, попросила дітей, щоб вони попросили своїх батьків, щоб батьки теж збиралися і йшли шукати. Вітя, якщо ти живий, бачиш, чуєш нас, повертайся, пошкодуй маму, ми всі тебе любимо, всі шукаємо, плачемо за тобою, переживаємо. Нагадаю, останній Віктор Груб'як розмовляв з матір'ю опів на першу ночі 22 листопада. Про це нам вчора розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила, кілька разів дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10-1 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Ріст Віктора Груб'яка 150 см, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку. Розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Доки триватимуть пошуки, наразі невідомо, розповів Михайло Білецький. Вчора хлопці шукали 111 осіб. Це поліцейські, рятувальники, кінологи та місцеві жителі на 3 зонах – Бучицького, Підгаєцького і Теребовлянського районів. У школі та садочку в селі Нападів Калановецького району діти 2-й день вчаться у холодних класах. Середня температура – 8-10 градусів, повідомила завідувачка дитячого садочка Інна Лихач. Чому у класах холодно, з'ясовували наші кореспонденти.
Це Нападівська 9-річна школа. Тут навчаються 95 учнів. Сьогодні до школи прийшли 40 дітей, повідомила вчителька Ірина Бородавчук. Вона зараз проводить урок англійської мови у 8-му класі. З 8 учнів класу до школи прийшли троє. На уроці сидять у куртках. Термометр показує 10 градусів. У школі дуже зимно, особливо в нашому класі. Ми не маємо крітися. На коридорі то тепліше, ми виходимо, щоб якось було тепліше. Деколи біля батарей стоїмо, але вони не дуже теплі. А це 6-й клас – урок зарубіжної літератури. Діти сидять не за партами, пишуть на підвіконнику. В школі трохи холодно. І от через те під батареями сьогодні ми вчимося. Від вчорашнього дня там дітям той тиждень було якось тепліше. Ми не сиділи так в куртках на уроці. Вчителька Світлана Забуйська урок проводить теж у верхньому одязі. Каже, така ж температура в класі була вчора. Хоча і палили цілий день, і вечір не виключали опалення, температура все одно не піднялася, тобто 10 градусів. Тому деякі батьки своїх дітей не пустили до школи, а ті, що присутні, вони самі взяли на себе таку ініціативу сісти під батареї, тому що вони ледь теплі, і там під батареями тепліше. У школі зібралися близько 20 батьків. Хочуть дізнатися, чому в класах холодно, каже Анатолій Гордий. Він дідусь другокласника. Відколи почалась друга четверть, що? Це вже холод, холод, холод. Не будемо вертатися далеко, і те холод, холод. Не один раз вже були, як вам сказати, уроки скорочені. Не один раз. Дітей забирали додому і все. Там температура могла бути 15, а стати 14. Лариса Демчук – мати двох дітей, які навчаються у Нападівській школі. Сьогодні, каже, вони залишились вдома. Один у 7-му класі, другий у 5-му класі. На сьогоднішній день я своїх дітей не пустила у школу, тому що у школі холодно. Життя моїх дітей дорожче, як на лікування воно піде більше. Я вирішила, хай краще діти вдома будуть, я буду навчатися в холодній школі. Ірина Бурадовчук – вчителька англійської мови і голова профспілки вчителів цієї школи. Ми зверталися до голови громади. Вчора він не приїжджав. Вчора у нас була взагалі в школі критична ситуація. Ми прийшли до школи, температура 8 градусів. Діти померзли, діти одягнуті в куртках. Заняття, відповідно, зрив занять. Як в такій температурі в 21 столітті можна читати уроки? Біля Нападівської школи працює дитячий садочок «Джерельце». Тут навчається 25 дітей віком від 2 до 4 років. Сьогодні є 6. У кімнаті температура, як і в школі, 10 градусів, розповідає завідувачка садочка Інна Лихач. З двох груп, які відвідують наш дитячий садочок «Старша та середня», сьогодні представники зібралися в одну кімнату, де тепліша температура, тому що температурний режим в садочку не дотримується від початку опалювального сезону. Це котельня, яка обслуговує школу і садочок. В котельні два газових котли. Зараз працює тільки один, повідомив оператор котлів Володимир Ратушко. Каже, тому в класах холодно. На іншому котлі зламався лічильник. Коли заглядало сонечко з південної сторони, тоді в класах було тепло. І громаді казали, що ми забагато дуже палимо. Потім сказали палити менше, палимо менше. Поламався у нас лічильник. Приїхала газова служба, поламався лічильник на цей потужніший котел. Сьогодні у нас є малий котел, який він не справляється з тим, він не в змозі опалити школу. І ми за сьогодні, за добу спалили 241 кубічний метр газу, а бачите, яка обстановка. В нас площа більше 3000 квадратних метрів школа і дитячий садочок. А він обігріває по заводській технічній характеристиці 900 метрів квадратних. Директорка школи сьогодні на роботі не було, а її заступниця давати коментарі відмовилася. Нападівська школа належить до Бурсуківської громади, і це Бурсуківська сільська рада. Голова громади відмовився давати нам коментар на камеру. Не на камеру він повідомив, що йому відомо, що лічильник вийшов із ладу. Зараз вони подали документи на закупівлю нового лічильника. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Опалювати в Нападівській школі та садочку цього року почали 1 листопада, повідомив Володимир Ратушко. Меморіальну дошку письменнику Богдану Бастюку відкрили у селі Мишковичі Тернопільського району, звідки він родом. Також там відбулася літературно-мистецька зустріч, присвячена поету. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це подвір'я Мишковицької загальноосвітньої школи. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю Богдану Бастюку. Сьогодні за ініціативи обласної
спілки письменників і з рішення виконкому ми відкриваємо меморіальну дошку нашому земляку, односельцю, який 5 років тому відійшов у вічність. Письменниця Тетяна Дігай пригадує, як у 2007 році познайомилася з Богданом Бастюком. Коли я кандидатувала в спілку, головою був Богдан Іванович, і який дуже долучився і вельми мені допоміг. І мені, вважаю, в житті дуже поталанило, що я знала цього прекрасного письменника, делікатну, толерантну людину, уважного шефа. Володимир Кравчук каже, що знайомий з Богданом Бастюком понад 40 років. Я завжди маю світлий спомін про Богдана Івановича. Ще в цьому плані, що в нас вийшла спільна аудіокасета. Називається вона «На цій землі». Виконавець і композитор Юрій Бірковий. Сторона А – Богдан Бастюк, сторона Б – Володимир Кравчук. Це ми маємо по 12 пісень. Вже зараз є диски, флешки, а це ми бережемо як пам'ять. У школі з 2015 року діє музей Богдана Бастюка, повідомила його дочка Ірина Звір, яка працює вчителькою української мови і літератури в цьому навчальному закладі. Є деякі експонати, які взяті із родинного гніздечка письменника, його образки, його картини. Напевне, улюбленою світлиною є навіть не одна, а ті стародавні світлини, які свідчать про зв'язок поколінь. Оце родина прадіда Івана з численними родичами. Це наша родина, ми маленькі, брат Іван, я, батько, мати, мама Ольга. Після відкриття дошки в актовій залі навчального закладу провели літературно-мистецьку зустріч, присвячену Богдану Бастюку. Його дочка Ірина Звір поділилася спогадами про батька. Випасаючи корову разом з своїм дідом Петром, ловлячи буваєщини, казки, він пізнавав життя. За останні 3 роки на Тернопільщині встановили 10 меморіальних дошок письменникам, повідомив голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Олександр Смик. Це є програма вдячності письменників, які живуть нині, для тих, які вже відійшли. Ми, перш за все, їдемо в ті школи для того, щоб вони навчали, перш за все, не тільки позашкільну програму, як кажуть наші освітяни, а перш за все, якщо це меморіальна таблиця Бастюка, то кожен учень в цій школі має його знати вірш. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Богдан Бастюк, український письменник, член Національної спілки письменників України, був головою Тернопільської обласної організації «Спілка письменників України» з 2005 до 2008 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.